Доброго ранку. Ось на початку ефіру я вам сказав, що будемо спілкуватися не тільки про їжу, а й про літературу. І, власне, вже ранковий гість чекає в студії, чекає на ваші дзвіночки протягом ефіру. І будемо говорити ми сьогодні на тему презентації нового літературного клубу молодих авторів. Тетяна Мороляк завітала, яка є, власне, співорганізаторкою такого заходу, який відбувся нещодавно в нашому краї. Але більш детально будемо дізнаватись під час нашої розмови. Доброго ранку. Доброго ранку. Тетяна, ось бачу, що ви підготували для нас сюрприз, хочеться зачитати власний вірш, але поки що залишу інтригу. Все ж таки почитаємо протягом ефіру. Я би хотів дізнатись про сам клуб, ось сам цей захід, який відбувався. Що це, власне, було? Що за літературний клуб? Для кого він? Відкриття відбулося 8 грудня, зараз у неділю, у нас на базі Закарпатської бібліотеки для дітей та юнацтва. Ідея моя власна. Наболіло і захотілося. Не читають, і люди, які творять, багато хто тримається в собі. А ось ми бачимо, власне, світлини заходу. Це ті, хто долучився до самого заходу, я так розумію, так? Запрошено було дуже багато людей, як особисто, так і оголошення в Фейсбуці, але чомусь, як до діла, то потім писали смс, не вийшло прийти, ти вибач, там. Люди, зазвичай, дехто признався, що, ну, соромно про це говорити в голос. Зараз це не престижно, не модно, які там вірші, яка книга. Хто пише, пише для себе, щоб ніхто не бачив, тихенько. А ось ми там бачили навіть тортики. Ось навіть тортики були куди вже не модно, не престижно. Можна дійсно провести час чудово. Ось такий формат ось цих літературних вечорів. Ось зазвичай, я знаю, у мене навіть друзі в Сполучених Штатах, вони проводять в себе в маєтках чи в квартирі. Тобто збираються ввечері декілька друзів, і, власне, або не друзів, а тих, хто хоче гарно провести свій час. І вони просто обговорюють там, що нове написав Пауло Коельо. Коельо, що вийшло там, я не знаю, в світі літератури, які нові тренди літературні, і просто можна побалакати, попліткувати, поговорити про творчість і так невимушено провести час. Чи ось такий формат десь планується теж американізований, так, чи так, все ж ви, таки наше? Ви дуже праві, влучно, в точку, але для мене атмосфера бібліотеки – це якраз та атмосфера домашня, де можуть зібратися люди з різних куточків, напевно, ну не тільки Ужгороду, тому що там книги, там ти можеш озирнутися, взяти щось до руки, чіпати, ну не знаю, поспілкуватися на ті, там така настільки, от, я тільки там собі це уявляла. Я в тій бібліотеці виросла, я там з дитинства, і чомусь, коли я прийшла, мене відразу підтримали і сказали, так, це цього бракує, якраз тут. А як все ж таки осучаснити формат? Ось, я не знаю, я все ж таки пішов на такий літературний вчинок для свого самозбагачення, але мені здається, що сама форма от подачі в бібліотеці за стандартними стільцями, щось вона, знаєш, не приваблююсь. Я б, мабуть, все ж таки взяв з собою якісь ковдри теплі і десь затишно під час чаю, або, можливо, з келихом вина, не факт, і правда, проводив правда, так час. Правда, багато я їздила останнім часом до Львова, наприклад, і там це зовсім по-іншому, там життя бурлить, там люди з книгами, напевно, сплять, там багато кафе, в яких можна почитати книги, багато таких літературних осередків, де люди можуть поспілкуватися про це. В нас, на жаль, в Ужгороді я так і не знайшла жодного кафе, де можна було б сісти з книгою. Зазвичай у нас формат або кав'ярень, або, ну, вони тоді замаленькі, хочеться більше місця, або формати вже таких, де кафе, де є забігайлики, де є випивка, це, ну, не той випадок. Швидкий кофі-брейк, прийшов, випив каву, так, і пішов. Так, це не те. Хочеться, щоб це було так по-сімейному. Може, з часом, дивлячись на те, скільки буде у нас членів клубу, то, може, ми здвинемося в якесь інше місце. Але зараз поки що так, і на наступний рік ми плануємо також окремо зробити для молоді та для дітей збори клубу, тому що я знаю, що дітки також пишуть. Мені пропоную допомогу завідувача бібліотеки, і я думаю, що ми будемо організовувати в інший день збори для діточок, будемо розвивати. А чи обов'язково бути автором? Тобто я, як не автор, людина, ну, творча чи не творча, неважливо, чи може просто долучитися і поговорити про ось ту сучасну літературу, чи навпаки, автентичну якусь, і поділитися своїми враженнями? Чи обов'язково писати? Не обов'язково, і писати – це як дар або здібність, але є люди, які багато читають,
і не мають просто з ким про це поговорити. Не мають. Є люди, які знають просто уривками книги на пам'ять і ну, для себе. Десь в розмові вони скажуть, що вони от така фішка, я знаю. Але це, ну, якби. Це все в собі, це якось закрито, нема того, щоб поговорити з кимось, нема. Ціль клубу – зібрати таких людей-однодумців в одному місці, поговорити. Наприклад, з'їздом зустрічі може бути одна книга, і ми сідаємо і обговорюємо, критикуємо, радимося, ділимося якимись враженнями. Або, наприклад, на відкритті була тема «Власна творчість», і там люди приходили і читали свої власні вірші. І теж дуже цікаво послухати критику, тому що Фейсбук – це, ну… На рівні екрану це не те живе спілкування, якого б хотілося, живої критики, живих емоцій, міміки побачити, враження людей. Багато хто каже, що вірші мають більший вік, ніж ви. Угу. От такі різні зауваження вдається послухати. І, наприклад, для мене це дуже цікаво, мені цього бракувало, така була ціль. Ви готові до критики? Готова дуже. Читаємо. Я прошу її, прошу. Тоді, люди, зараз послухаємо ваш власний. Всім подобається. Це, напевно, наболіло, і з цього клубу народилася, і з цього вірша народилася ідея створення клубу. У тіні світанку друзів сповна, а хто до останку? Нікого нема. У хвилі припливу мільйон голосів, а як наживо? Немає вже слів. У хмарах привіти, то літо, зима, а хто приніс квіти? Нікого нема. У полі то полі, плакуча верба, до серця паролі ніколи одна. І фарби осінні, то фарби життя, та сни чорнобілі. Нічого нема. Пташки заспівали вже свої пісні, та чую лиш тишу в своїй голові. А смак як бензину, з очей пелена, коли удар в спину. Ні. Краще одна. Здригаються гори, і паде стіна. Душевні собори будую одна. І вогонь так палає, згорає дотла. А в мені лиш іскра, мабуть, ожила. Ось так. Так. Які були відгуки? Люди були вражені. Я хотіла передати сенс того, що досить сидіти в соціальних мережах, пора виходити на вулиці, вітатися, знайомитися, пригощати колег цукерками, завітати до бабусі, в якої давно не були. Дивитись трошки... ранок на його Закарпаття. Обов'язково, трошки з живого спілкування більше. Люди дуже почали бути залежнім останнім часом від смартфонів, від гаджетів різних, і це дуже лякає, тому що люди стали холодні, закриті в собі, і однією з цілей цього клубу є трошки оживити спілкування, навчити людей. Зроблю такий маленький спойлер, мені здається, що ось якщо є такі бар'єри мовні, можливо, якщо є якісь психологічна невпевненість, власне, в своїх силах. Ви боїтесь поділитись своєю творчістю. Приходьте до таких клубів, тому що там, явно не буде такої критики негативної, що ти займаєшся не тим, чим треба. Там всі люди, власне, з вашими спільними інтересами, і можна дійсно ними поділитись і почути те, що дасть вам направлення, правильний вектор такий по життю. Тому, власне, я думаю, що так буде розвиток однозначно. І підтримають. Скажіть, будь ласка, які ще плани зараз на поточний рік, тому що з наступного року я чую, що у вас вже і масштаб. Так, плани є. Ми плануємо зустрічатися мінімально поки що один раз в місяць, поки люди не наберуться, поки люди не дізнаються, а там далі видно буде окремо план для молоді та для дітей. І також у нас є мрія, і я надіюся, наступного року вона втілиться. Ми хочемо видати збірку. Поки що власними силами будемо збирати людей, авторів з Ужгородського району або області, бажаючі, які будуть входити до клубу, і будемо видавати клубу збірку від імені клубу. Ось так, кожен учасник може ще й бути одним із тих, кого видадуть у вашій збірці. Так. Тетяна Мороляк сьогодні ділилася своїми здобутками в літературі нашого краю, зокрема. І якщо ви хочете дійсно реалізувати свої такі творчі амбіції, то обов'язково долучайтеся до клубу. Знайти можна на Фейсбуці, називається «Іскра душі». «Іскра душі», і, власне, ви можете стати потім знаменитим просто на весь наш край, адже буде видання, в якому будуть публікації власних творів.